500-кілограмову керовану авіаційну бомбу знищили рятувальники. Її після чергового ворожого обстрілу виявили жителі Гуляйполя та передали вибухотехнікам, каже начальник частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Олександр Вінніцький. За його словами, для розмінування бомби залучили 6 співробітників. Складність щодо розмінування полягала в тому, що даний вибухонебезпечний предмет знаходиться на глибині 5 метрів. За допомогою засобів механізації даний вибухонебезпечний предмет було піднято та транспортовано для подальшого знищення в спеціально відведених місцях.